піжамі та за чашкою чаю. Все частіше українці обирають роботу з дому. Вільний графік праці дозволяє виконувати поставлені робочі цілі навіть у ліжку. Проте лікарі б'ють на сполох, мовляв, такий спосіб життя несе серйозну загрозу здоров'ю, яку саме дізнавалась Ася Бондар. Таргетолог Марина веде малорухливий спосіб життя, адже працює переважно вдома. Навчається дівчина теж дистанційно, тому біль у спині, запаморочення, проблеми із зором стали для неї звичними симптомами. Починаю помічати за собою, що це вже з'являється якась певна небажана вага, тяжкість в спині від неправильного сидіння. Тому що сидіти отак рівнесечко до 5-ї години вечора також тяжко. І далі біль в очах, там шия починає трошки терпнути. Аби змінити пасивний спосіб життя на активний, дівчина увела у повсякденне правило – щодня виконувати зарядку. Почала займатися спортом вдома. Придбала собі звичайний залізний круг, кручу його вдома, присідаю. Далі стараюся робити якісь силові навантаження. Без фізичних навантажень людські м'язи деформуються, кажуть фітнес-тренери. Аби гарно себе почувати, варто не лише займатися спортом, але й постійно гуляти на свіжому повітрі. Травмонебезпечність велика, тому що ти не розтягнутий, м'язи не еластичні, суглоби не зміцнені, вони не захищені і в суглобах мало рідини. Коли ми рухаємось, ми максимально збільшуємо свою рухомість і цим покращуємо весь стан організму. Постійна робота у неправильному положенні, чи то в ліжку, чи на дивані, найперше впливає на поставу, що в майбутньому може спровокувати артрит. Аби цього уникнути, лікарі радять сидіти за комп'ютером якомога рівніше, а кожних 20 хвилин роботи за монітором виконувати зарядку для очей та розминати шию. Максимально обладнати зручне місце вдома для роботи, тобто не сидіти на звичайній табуреці або в ліжку з подушкою під боком. Має бути для цього зручне крісло. Пам'ятаємо, що ноги мають стояти або на підлозі, або на якійсь підставці. Так набагато зручніше і комфортніше працювати. Також про освітлення не забуваємо, щоб воно було достатнім, щоб не страждали очі. А ще уникати роботи, лежачи на животі. Працюючи у такому положенні, людина отримує не лише велику напругу на шию та лікті, але й проблеми зі сном. Мозок перепрограмовується та припиняє вважати ліжко місцем відпочинку. Це загрожує в першу чергу збільшенню маси тіла і в подальшому ожиріння. Ожиріння є фактором ризику розвитку серцево-судинних захворювань в першу чергу і згубно впливає також на інші органи і системи. Також це велике навантаження на наш хребет. Тому якщо працюєте вдома, обладнайте робоче місце, встановіть екран монітору на рівні очей, не сутультеся, а головне – робіть зарядку та займайтеся спортом. Ася Бондар, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».